Теплих днів стає все більше, тож саме час діставати свої велосипеди. А перед тим, як розпочати велосезон, після зими слід провести технічне обслуговування усіх агрегатів свого залізного коня. І добре, якщо ви вмієте робити це власними руками. Якщо ж все, що вам відомо про велосипед, це де знаходяться педалі і як їх крутити, то 7 квітня кожен славутичанин віком від 10 років мав нагоду опанувати навички технічного обслуговування велосипеду після зими. Дитяча технічна студія ініціювала проведення в місті майстер-класу під назвою «Підготуй свій велик до сезону власними руками». Підтримали ініціативу та провели захід Олександр Панченко та Сергій Бубенко. Саме завдяки їх підказкам учасники майстер-класу навчилися чистити та змащувати цепко, налаштовувати гальма, налаштовувати передню та задню перекидки, замінювати камеру, резину, накачати колеса, налаштовувати сидіння та руль, а також встановлювати додаткові девайси. Участь у колективі в активній підготовці до велосезону взяли 10 велосипедів. Сподіваємося, такі майстер-класи стануть доброю щорічною традицією. Собственно говоря, принимайте участие в наших мероприятиях, следите за анонсами и людьми, да, впереди очень много интересного.